Ольга Войтюк прийшла у школу іконопису «Нікош» 15 років тому. Нині тут вона навчає сакральному мистецтву інших, розповідає. Серед написаних нею особисто ікон три прикрашають церкву на її батьківщині – Голосківський Свято-Миколаївський храм у Летичівському районі. Створення ікони десь займає мінімум там 4 місяці. Є ікони, які більш такі складні сюжетні, пишуться десь рік. Процес створення ікони розпочинається задовго до того, як на дошку ляже перший мазок, каже засновник Нікошу Микола Бенедищук. Написання ікони починається з обробки і підготовки дошки, тому що від того, як підготовлена дошка до написання в подальшому ікони, залежить її вік існування в природі. Тому для цього використовується липа або кіпаріс, потім дошки набірні. Тому що якщо зробити одну, то її покрутить цю дошку. Вони набираються з декількох і стягуються ззаді шпугами. Потім на ці дошки наноситься паволока, це льняна тканина, а потім наноситься липка з 3-4 шари. Тільки після цього можна приступити вже до письма ікони темперами або акриловими фарбами. Ікона написана, отак як я розповідав, з гарної дошки, добре підготовленої, потім такими фарбами. Вона може існувати в природі 300-400 років, чому, а то навіть і більше. Мистецтво написання ікон пан Микола удосконалював у Греції, у Костаса Гіргодіадіса. Переконаний, рукою іконописця водить Бог, тому і підписи авторів на образах не ставлять. Школу іконопису Нікош заснував у Хмельницькому 1996 року. Запевняє, на той момент вона була єдиною у незалежній Україні. Сьогодні тут навчаються 106 учнів, поступово засвоюючи традиції візантійського та академічного написання лику святих. До канонічної ікони відноситься візантійська техніка письма, вона побудована в основному на лінії, на лініях і на зворотній перспективі, що неприємливо для академічної. Академічна – це більш живописна техніка письма, і вона ближче до картини. До Великодня у Нікоші підготували виставку ікон – центральний образ експозиції «Воскресіння Христа». Під час відкриття вихованцям Хмельницької художньої школи запропонували спробувати відтворити деякі з елементів, що їх використовують при написанні ікон. Серед учасників майстер-класу – Настя Чернюк. Для мене іконопис – це, по-перше, практика. Я давно мріяла бути в іконописі, ще з дитинства, і думала, ось що це таке, і тут випав такий шанс. Загалом в експозиції представлені до 20 робіт учнів та викладачів школи іконопису «Нікош». Це не лише ікони, але живописні роботи на біблійну тематику. Крім того, роботи майстрів декоративно-прикладного мистецтва, великодніх подільських писанок та вишитих рушників. Виставка діятиме упродовж 2 тижнів, вхід на неї вільний. Ольга Нісміянова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.